Ворог вночі атакував Херсонщину дронами. У небі над областю українські сили ППО збили два ворожих безпілотники. Про ситуацію поговоримо далі з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, спочатку запитаю, чи багато варіантів залишається у наших громадян на тимчасово окупованих територіях Херсонщини для того, щоб виїхати? Тому що ми якраз починали, заходили на тему Херсонщини, якраз повідомлення про 5 людей, яким вдалося врятуватися. Так, ну це більше 5, я хочу поточнити, це 5 дітей, одна дитина-сирота 18 років і ще батьки, з якими вони виїхали. Але так, дійсно продовжують приїжджати люди не таким великим, в такої великої кількості, як хотілося б, тому що ми розуміємо, наскільки важко виїхати із самої Херсонщини на російську територію, якщо немає російського паспорту. Також потім проблема, перш за все, з грошима для того, щоб доїхати або до пункту пропуску Суми, або до пункту пропуску там той ж самої в Грузії зі сторони Європи, заїхати там ще більше коло, більше потрібно коштів, але люди все ж таки приїжджають, і ми наголошуємо, що після того, як ви перетнули кордон України, ви можете зателефонувати на нашу гарячу лінію 0800-330-951, і ми будемо допомагати із поселенням, куди ви там спрямуєте, бо повернутися в Херсонщину або в інші регіони, і там будемо допомагати. Угу. Ну, тобто варіант є, хоча і не з дешевих. Це просто витрата багатьох ресурсів потрібна для цього. Тим не менше. Да, і важко. Тим не менше. Хочу вас запитати, яка ситуація на Херсонщині? Вночі було збито два дрони. А загалом, як минула ніч, окрім обстрілу дронового? Крім обстрілу самих дронів, які пролітали транзитом через нашу територію, були обстріли артилерією і мінометами, чутно було вибухи. І вчора ввечері також була у нас, надійшла інформація про те, що знайшли загиблого чоловіка, 66 років, в селі Іванівка, який загинув ще в обід. Потім вже після обстрілу приїхали на обхід поліцейські, знайшли його на подвір'ї його будинку. На жаль, чоловік вже помер. Вчора також ще четверо отримали поранення чоловіків. Один 24-річний хлопець підірвався на міні в селі Андріївка, отримав травматичну ампутацію лівої ноги, дуже важку травму правої ноги, майже ампутацію, але ми надіємося, що наші лікарі врятують йому ногу. Отримав також поранення тулуба, шиї. Зараз в хірургічному відділенні лікарі борються за його життя. Крім цього, ще двоє чоловіків, які потрапили під російський дрон, під вибухівку, який цілеспрямовано скидали росіяни на цивільних. Це один чоловік в селі Дучани, один в Зміївці. Одному чоловіку надана допомога амбулаторно на місці, він залишений вдома. Одного шпиталізували з осколковими пораненнями. Така ситуація по обстрілам на Херсонщині. Угу. Пане Олександре, от просто зараз ми хотіли проілюструвати ситуацію на Херсонщині. Просто зараз показали відео будинку, який був, по ньому був удар у ніч проти 9 березня. Що з мешканцями? Які компенсації вони можуть отримати? Взагалі, як їх розселили? Так, ми також повідомляли про те, що люди... Також треба звертатися на ту ж гарячу лінію для отримання компенсації, для написання заяви на компенсацію. Окрім цього, всі, хто звернувся на гарячу лінію, отримають і продуктові набори. Вже там працювали, там з 10 березня працювали наша Херсонська аварійно-рятувальна служба, закривали вікна людям, де повибували шибки. Люди також можуть отримати тимчасовий прихисток в Херсоні або на території Херсонської області. Ми також надаємо цю можливість. Тобто всім, чим треба, людям допомагаємо. Звичайно, там є квартири, де не можна жити, є квартири, де
можна закрити вікна, і люди, якщо хочуть, можуть залишатися. Там поранений був хлопчик, 7-річний Матвій. Він ще в лікарні, але, слава Богу, з хлопчиком все добре. В нього закрита черепно-мозкова травма. Але лікарі прогнозують, що все буде добре, і найближчим часом, якщо не буде якихось ускладнень, то вже хлопчика випишуть додому. Богу дякувати, що називається. Пане Олександре, повернуся до теми тимчасово окупованих територій. Наближаються так звані вибори Путіна. Що відомо про підготовку до них? Чи проводять окупанти, не знаю, там, паспортні рейди? Яким чином вони тиснуть на місцевих жителів? Що їм обіцяють? Ну, вже в більшості проведені ці дострокові вибори. Тут у нас... Воно як такий бродячий цирк, коли вони там зібралися своїми так званими виборчими комісіями, чи як не можу, не знаю, як назвати. Вони курсували спочатку по Генічеській громаді, потім переїхали в Сходовську громаду. Спочатку в Генічеській громаді це дуже пафосно було. Вони там розкладали столики, ширми ставили, потім в Сходовську вже вони цим не займались, просто ходили по дворах, по ринках. Пропонували людям голосувати за себе, за рідних, потім за сусідів, потім за... Люди бачили, як є в списках померші люди, які вже давно не з нами. Тобто, в принципі, стандартна їхня процедура. От сьогодні отримав повідомлення, що вони вже переїхали в Каховську, в Каховський район. Там з деяких громад є повідомлення про те, що провалились вибори. Ніхто не прийшов, і вони тепер переносять ці вибори, які провалились, переносять на інші, тобто на 17, наскільки я пам'ятаю, для того, і туди вже завозять окупантів, які повинні пройти по всім домівках, зробити перепис, щоб розуміти, хто відмовився, і знову провести ці вибори. Тобто, ну, така диктаторська позиція, як завжди, але така вже більше з позиції сили і озброєння, як вони привикли, мабуть, звикли це робити, щоб заставити людей таки проголосувати на цих так званих виборах у Путіна. А говорячи про те, до чого вони звикли, та це ще й грабувати. От тут псевдогубернатор Сальдо минулого тижня дозволив вивіз зерна і олії з тимчасово окупованої території Херсонщини за кордон. А чи відомо взагалі, куди вивозять награбоване і на які суми Росія вже пограбувала Херсонщину, зокрема, одну з головних аграрних областей України? Так, ну це ж починалося ще в 2022 році, да, коли вони починали це вивозити, грабувати, все з елеваторів. І там... Йдеться про мільярди гривень, біжа на які суми вони вивезли. І продовжується ця не тільки в плані зерна, олії, в інших напрямках. Вони користуються Херсонщиною, як, в принципі, мабуть, користуються будь-якими землями, в тому числі в Росії, як просто для заробітку грошей, нічого не вкладаючи. І тому сюди вони також приїхали, щоб все вивезти, все, що можливо, викачати і нічого не вкласти. І так, ми фіксуємо також ці повідомлення про те, що вивозиться і не тільки зерно, і обладнання, різне агрообладнання з території Херсонщини, і там, якщо казати, там по різним напрямках, це і стільниковий зв'язок, обладнання вивозять, і ну, різне коштовне те, що було, вони не використовують, а вивозять. А якщо треба щось відновлювати на території окупованих Херсонщини, то вони одразу кажуть, що це не їх справа. І є великі проблеми з електропостачанням, з газопостачанням, водопостачанням. Обладнання виходить з ладу, і вони нічого не міняють. І просто пробують там якимось ізолентою щось підкрутити, але нового нічого не ставлять. Тобто вони цим своїм діями показують, що вони тут ненадовго, і вони тільки можуть користуватися, а вкладати в саму Херсонщину окуповану нічого не будуть, але ми все відновимо, коли
вільному Лівобережжі. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу роботу, по-перше, і, звісно, за цю розмову, за ваш час, який ви нам приділили. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам. Дякую.